Good afternoon and warm greeting to all who joined us. My name Доброго is дня, найщиріше вітання всім, хто сьогодні до вас долучився. Мене звуть Аліна Запольська, я представляю Академію ДТЕК і виступатиму в ролі модераторки сьогодні. Перш ніж ми розпочнемо, дайте, будь ласка, знати, чи ви нас добре бачите, чуєте. Напишіть плюсик в чаті, якщо все гаразд. І одразу хочеться повідомити, чат буде нашим основним інструментом комунікації. Якщо у вас виникають запитання, то можете формулювати їх у чаті, і ми на них відповімо наприкінці. Лекція у нас відбувається через Zoom і через Facebook. Тих, хто долучився через Zoom, є можливість обрати мову. В нижній частині екрану у вас має бути кнопка «Переклад», і там ви обираєте або англійська, або українська. Боюся, що ті, хто долучився до нас через Facebook, матимуть нагоду дивитися лише англійською. Кілька слів стосовно проекту, який ми запустили ще на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це серія лекцій із провідними спеціалістами у відповідних сферах, які діляться своїм досвідом із нами. І ми дуже сподіваємося, що ці знання будуть для вас корисними і послужать створенню нових продуктивних ідей. В нинішню трансформаційну епоху лідерство – надзвичайно критична навичка, яка вимагає практичної мудрості, емоційного інтелекту, вміння адаптувати і змінюватися. Але перш ніж стати лідером для інших, звичайно, в першу чергу треба стати лідером чи лідеркою для себе. І коучинг – це якраз один із тих інструментів, який дає нам неймовірні можливості для зростання. І сьогодні ми проводимо панельну дискусію із експертами саме у сфері коучингу, які поділяться своїм досвідом, своєю експертизою стосовно того, як коучинг може посилити вас у ролі лідера. І я маю величезне задоволення запросити і привітати сьогоднішніх гостей, які представляють Міжнародну федерацію коучингу, а також український підрозділ Федерації коучингу, і я з радістю запрошую до слова Магдалену Новіцьку-Мук, генеральну директорку Міжнародної федерації коучингу. Магдалено, прошу до слова. Дякую, Аліно, дякую всім за те, що долучилися. І для мене величезне задоволення мати змогу провести сьогодні з вами вечір, не лише поговорити про коучинг і про роль Міжнародної федерації, а і віддати належне цьому блискучому проекту, який буквально наприкінці минулого року завершився, який спільно реалізовувався ICF в Україні, фондом ICF та ДТЕК Україна. Я хочу подякувати всім, хто погодився на участь у цьому проєкті і хто схвалив його реалізацію. Я дуже дякую всім, хто мав той форсайт і стратегічне бачення, аби розпочинати розмову про коучинг тоді, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, усвідомлюючи, що нам треба готуватися до майбутнього. І як Аліна вже зазначила, нам потрібно обов'язково добре знати самих себе, і розвивати в собі новий тип лідерства, який однозначно потрібен у дуже непрості часи. Також це надзвичайно актуальне питання для відновлення України. Я був би, напевно, зробила неправильно, якби не згадала генерала Колдіта. Це людина, яка об'єднала нас, ДТЕК Академію і Міжнародну коучингову федерацію. Він однозначно дуже потужний мислитель, єдина людина, яка має докторську ступінь у сфері воєнної справи. І саме йому спала на думку ось ця ідея, що нам потрібно масштабуватися, що нам потрібно залучати ресурс, який активно сприяє розвитку лідерства, який активно сприяє в тому, аби приносити ясність і розуміння особам, командам і організаціям. Ну і хто з українського боку краще може виконати цю роль, аніж ДТЕК, який активно розвиває менеджерські спроможності українців, і український підрозділ Міжнародної федерації коучингу, який активно займається професійною підготовкою коучів. Якщо дозволите, я хочу дуже коротко поговорити про ICF, про Міжнародну федерацію коучингу, і про те, яке пояснення нашої роботи. ICF свого часу була створена в 95-му році, і наразі це найбільша організація, яка об'єднує спеціалістів і спеціалісток у сфері коучингу. Ми представляємо майже 60 тисяч
людей у більш ніж 170 країнах. І фонд, федерація свого часу була створена, аби посилити кредит довіри до професії коучингу. Слава Богу, зараз пояснювати вже, що таке коучинг, не доводиться в тому обсязі, як ми це робили багато років тому. І місія, візія організації за ці більш ніж за ці майже 30 років не змінилася дуже суттєво. Я хочу звернути на неї увагу. Ми бачимо собі, уявляємо такий світ, в якому коучинг є невід'ємною частиною трансформації суспільства. І про трансформація – це дуже важливий аспект коучингу. Кора про це ще сьогодні говоритиме. Це трансформація на мікрорівні, на рівні окремої особистості і аж до трансформації на глобальному, суспільному рівні. І, звичайно, ми пишаємося в нашій федерації тим, що ми просуваємо провідні практики у сфері коучингу і виступаємо адвокатами цінності коучингу. Ми зосереджені на наших стейкхолдерах, ми просуваємо ідею інклюзії, співпраці, рівності, ми визначаємо глобальні стандарти для професії коучингу, визначаючи принципи підготовки коучів, пропонуючи програми сертифікації. І, звичайно, ми хочемо розширити той вплив, який коучинг має у світі. Наш проект із DETEC, мені здається, є на одному елементі нашого стратегічного плану, тому що стосується наділенням повноважень, емпауерментом. Ми стверджуємо, що ми через коучинг створюємо нові можливості для світу. По одному клієнтові, по одному окремому коучеві ми створюємо нові можливості. І дуже важливо розуміти, що наділення повноваженнями, по-перше, ми таргетимо самих коучів, ми створюємо для них можливість для трансформації. Це також наділення повноваженнями клієнта, створення для нього можливостей шукати нові рішення, шукати потенціал, про який вони, можливо, навіть не здогадувалися. І клієнт із новими знаннями починає по-новому працювати зі своїми командами і своїми організаціями і допомагати їм виходити на нові рівні потенціалу. Тож, ось це створення спроможності – це те, в чому коучинг надзвичайно важливий, чому коучинг надзвичайно важливий і чому коучинг надзвичайно потужний. Ми, я думаю, як для вас не секрет, напрацювали велику кількість ресурсів, велику кількість досліджень, і вони підтверджують, що коучинг працює. Генерал Колдіт, ми з ним мали розмову, і одного разу я його запитала, чому коучинг? А він дивиться на мене і каже, тому що коучинг працює, тому що це стратегічне рішення. А знову ж таки, це не те, що коучинг – це якась приємна плюшка, коучинг – це обов'язкова річ. Він ефективний, він піддається масштабуванню, і він забезпечує ось цю блискучу трансформацію на рівні окремих особистостей, організацій, інституцій і цілого світу. Тому на цьому я хочу вам подякувати за те, що запросили мене до цієї розмови. Я ще раз хочу подякувати колегам на боці DETEC, а також нашим колегам, які представляють український підрозділ Міжнародної коучингової федерації, нашим працівникам, які активно підтримували реалізацію проекту. І знову ж таки, я хочу підкреслити з величезним захопленням вами, з величезним поціновуванням вашої роботи і з сильним побажанням подальшого успіху всім, хто долучився до цього проекту, і DETEC, а також українському підрозділу ICF у майбутньому. Всім хочу дуже подякувати. Дякую. Дякуємо, дякуємо. І на цьому ми можемо переходити до нашої запрошеної спікерки Кори Бадіян, віце-президентки фонду Міжнародної федерації коучингу. Дякую, Аліно, і дуже дякую, Магдо. А я хочу повторити деякі зі слів Магди, дуже подякувати всім за участь сьогодні. Ми дуже раді поділитися результатами проекту, і також хочу подякувати Аліні із DETEC Академії та Аліні із українського підрозділу ICF, які працювали над цим проектом безпосередньо. Його вплив дуже серйозний, і ми раді, що мали змогу посприяти такій трансформаційній зміні.
Тепер я хочу трішки поговорити про коучинг і про те, чим займається федерація, які ми можемо запропонувати рішення і як ми можемо співпрацювати разом. Як зазначила Магдалена, коучинг важливий тому, що він про інтенційний процес того, аби побачити майбутнє і максимізувати потенціал в якості професіонала. У федерації ми визначаємо коучинг як креативний процес, який надихає клієнтів на максимізацію особистого і професійного потенціалу. Знову ж таки, це дуже унікальні відносини, які створюють у взаємодії між коучем і його клієнтом, спрямовані на те, аби клієнт розвивався, мислив стратегічно і створював для себе стратегічні можливості у майбутньому і ставав кращою версією себе. Тож, як ви бачите, із особистого рівня, із суспільного рівня, екосистемного рівня, це дуже потужні інструменти, які сприяють важким, але значимим змінам. Далі хочу поговорити безпосередньо про фонд ICF. Це один із шести, як ми їх називаємо, сімейних організацій Міжнародної коучингової федерації. Ми зосереджуємося на тому, аби створювати можливості для агентів змін, аби вони використовували коучинг для реалізації своєї візії. Тут йдеться про те, аби прискорювати і амплифікувати зміни у соціальних системах за посередництва коучингу. Візія полягає в тому, аби прийти до світу, де коучинг є невід'ємною частиною трансформації суспільства на всіх рівнях. Соціальний вплив, поговоримо про це, як його вимірювати. Це дуже такий плинний концепт, який пристосовується до різних вимог, але ми в контексті своєї діяльності говоримо про соціальний вплив в якості вимірюваного позитивного результату, конкретного втручання, такого як, наприклад, коучингу, в контексті добробуту, розвитку суспільства в цілому, спрямованого на вирішення соціальних викликів. І ми в межах ICF працюємо у рамках цілей глобального розвитку ООН до 2030 року, тому що ми відчуваємо ці речі дуже взаємодоповнювані. Освіта якісна, подолання голоду, суспільний прогрес – всі це речі, які неухильно проростають із ініціатив коучингу. Гаразд, якщо поглянути саме на фонд ICF, він створений у 2015 році, у нього три основні задачі. Перше – це залучення сили коучингу для сприяння позитивним суспільним змінам. Друге – розбудова розуміння того, чому коучинг – це важливо, чому коучинг має вплив. І остання ціль – це забезпечувати агентам змін і організаціям, таким як DTEC, інструменти для вимірювання і напрацювання даних про те, який суспільний імпакт викликаний застосуванням коучингових методик. Що стосується програми фонду ICF, вона зосереджується на чотирьох напрямах. Оскільки ми фонд, ми зосереджуємося, звичайно, на діяльності фондрейзинговій, ми залучаємо кошти, які сприяють реалізації місії програм. По-друге, у нас є так звані запальні ініціативи, це шестимісячні коучингові залучення, які ми реалізуємо в межах наших національних підрозділів для сприяння будь-якої із 17 глобальних цілей ООН. Відповідно, ці проекти можуть реалізовувати або індивідуальні коучі, або наші національні підрозділи у співпраці із організаціями, які підтримують глобальні цілі ООН. Також ми пропонуємо стипендії. Як ви знаєте, загалом у нас існує ICF система акредитованих освітніх програм, і потенційний коуч може отримати фінансову підтримку для здобуття першого рівня акредитації. Це освітня програма довше ніж 60 годин. І четвертий напрямок – це спеціальні проекти від 6 до 12 місяців, які, знову ж таки, мають на меті надати кастомізовані коучингові програми для окремих організацій для реалізації їхнього потенціалу. Отож, ми зазначали вже, що коучинг – це ефективна річ, і тут наведено декілька цитат із нашого дослідження. От хочу поділитися тим, що організації із сильною коучинговою культурою повідомляють про те, що 61% їхніх працівників демонструють високий рівень залученості в порівнянні з 53% організацій, які не розбудували коучингову культуру. І
Також організації із сильними коучинговими культурами повідомляють про те, що у них вищі за середні показники зростання доходу. Отож, які переваги сильної коучингової культури? Це, знову ж таки, я посилаюся на наші дослідження. Як правило, в межах 6 місяців після проходження програми коучингу загалом ми спостерігаємо суттєві вдосконалення у ефективності підприємства. Це відображається на роботі окремих команд і окремих працівників, високі показники збереження персоналу, а також підвищення продуктивності і дохідності. Всі ці речі між собою суголосні. Коли у нас щасливий працівник або працівниця, він чи вона розкривається на максимум свого потенціалу і досягає поставлених професійних задач. Тобто, ну, звичайно, у нас дані є в більшому обсязі, і ми раді будемо ними поділитися, якщо є такий інтерес. Отож, поговоримо про наш проект, звідки він взявся. Академія ДТЕК, ICF фонд і ICF Україна. У 2022 року, в серпні 22-го року розпочали свою співпрацю. Працювали із тими, хто навчається в ДТЕК Академії, і розвиватися в трьох основних напрямках: це проведення складних розмов, напрацювання візії і інфлюенсерство або ж вплив. І знову ж таки, я дуже хочу подякувати нашим колегам із ICF Україна, які профасилітували про проходження курсу. Ми завжди пишаємося тим, що ми маємо змогу запропонувати коучинг клієнтам рідною мовою, не англійською, і запропонувати коучів, які добре розуміють контекст і середовище, які можуть чітко пояснити, як відбувається коучинг. Також для нас дуже важливо пропонувати коучинг двома мовами – англійською, українською. Отож, трохи про наших партнерів. Академія ДТЕК, перш за все, її фокус на тому, аби готувати талановитих працівників до менеджерських обов'язків, підвищувати якість підготовки професіоналів, офісних працівників в Україні і підготувати нове покоління спеціалістів у сфері кадрової роботи. Наші партнери ICF Ukraine має наразі налічують 811 сертифікованих коучів-членів. Я дуже вдячна їм за залучення і підтримку. Що стосується задач проекту, тож, як я вже казала, основні три питання це стосувалися деяких труднощів, з якими стикаються працівники ДТЕК. Це проведення складних розмов, напрацювання візії і створення впливу, виконання ролі такого собі інфлюенсера на місці. Тож, як був структурований проект? Спершу для нас було дуже важливо провести попередню оцінку і чітко зрозуміти потреби наших стейкхолдерів. Далі ми перейшли до коучингу, який чітко окреслив основні задачі, визначення логістичних питань. Тут ми цим займалися. Ми визначили, скільки потрібно коучів, де має проходити коучинг. Після цього ми змогли безпосередньо перейти до роботи із коучингу, запропонувати відповідні послуги нашим клієнтам. Отож, як правило, сесії тривали протягом місяця, люди підключалися до розмов на відповідні теми, і наприкінці проекту ми розіслали опитування, аби заміряти, яку користь принесло наше втручання і які наслідки воно мало. І за результатами ми підготували агрегований звіт, і ми про це ще сьогодні поговоримо детальніше. Тож, проект розпочався у серпні 22-го, як я вже говорила, завершився у грудні 23-го року. Ми залучили 234 клієнти і 150 акредитованих коучів. Що стосується результатів роботи, загалом ми запропонували більше 1300 годин коучингу, що є суттєвим показником, враховуючи стислі рамки проекту. Попрацювали з 234 клієнтами, 150 коучів брали участь. Що стосується вартості загального обсягу роботи,
він трошки менший за 400 тисяч доларів, 393 тисячі. Отож, коучинг нерідко сприймається як щось доволі дороге, але ми працюємо над тим, аби робити його доступним, в тому числі в рамках ось таких проєктів, які стосовані на тому, аби ділитися з людьми вигодою від коучингу. Звичайно, інвестиція може здаватися суттєвою, але результат потім серйозний. І наша місія полягає в тому, аби коучинг був доступним усім людям, звідки би вони не були родом, мається на увазі в соціальному розумінні. Ми хочемо, аби коучинг був доступний для всіх. Гаразд, тепер передаватиму слово Аліні, яка представляє CF Ukraine, а також нашому колезі Олексію, які поділяться своїм досвідом участі в програмі. Дякую. Дякую, Аліна, дякую, Коро. Дякую, Аліно, дякую, Коро, дякую, Магдо. Я справді дуже рада долучитися до вас сьогодні і мати змогу взяти участь у цій розмові і поділитися справді нашим досвідом, поділитися нашими враженнями від коучингу, поговорити про те, як він позначається на нашому лідерстві, і поговорити про те, як ми створили цей справді неймовірний проект. Сьогодні я є голосом українських коучів і українців. Якщо дозволите, я говоритиму рідною мовою українською, а вас я запрошую послухати переклад від нашого синхронного перекладача. Дорогі друзі, для мене велика честь бути лідером Міжнародної федерації коучингу, візію якої є трансформувати суспільство в усьому світі і бути приналежною до глобальних цілей, які змінюють світ на краще. І для мене є особистою великою гордістю і великою відповідальністю бути лідеркою саме української організації в нашому глобальному ком'юніті під час повномасштабної війни, яка триває в Україні вже 2 роки. Хочу поділитися із власного досвіду, управлінського досвіду, що під час війни означає управління без опори на попередній досвід. Лідерство під час війни означає створення нового досвіду, якого не існувало раніше. А це робота із потенціалом від окремої особистості до великої організації. Робота з потенціалом – це територія потужної технології коучингу і стандартів, на які ми опираємося в роботі з нашими клієнтами в усьому світі. Коучинг допомагає нам усвідомити, що ми не те, що з нами стається в житті, а ми те, ким ми обираємо бути. ICF Ukraine під час війни масштабували свою діяльність і через ряд впроваджених ініціатив і програм для підтримки українців. Це про те, як коучинг допомагає в управлінні і в нашому ком'юніті. Зараз 800 професійних коучів. 2 роки тому нас було 300, і цей шлях під час війни говорить про те, що коучинг працює, він затребуваний в контексті війни. Що допомагає в розвитку? Коучинговий майндсет, як я сказала. Що таке коучинговий майндсет? Хочу поділитися власною інтерпретацією. Так? Коучинговий майндсет – це простір об'єднання людей навколо сенсів, навколо цінностей, навколо ідей, які є більшими, ніж ми самі. І всі ми разом служимо цим великим ідеям. І фундаментальна складова цієї ідеї – це відійти від статусів і функцій, перейти у відкритий діалог просто людей, вразливих людей. Я впевнена, що коучинг – це друга міжнародна мова після англійської, яку використовують у всьому світі. Коучинг означає перехід на інший рівень комунікації в просторі довіри, безпеки і відкритості, там, де є синергія взаємодії людей. Де є коучинг, немає боротьби і конкуренції. Там, де коучинг, там завжди потужна енергія створення і орієнтованість на людей, їх потреби і розвиток їх потенціалу. Там, де є коучинг, отримані результати бізнесу не є метою, а є наслідком взаємодії людей в просторі, де чують один одного, де підтримують один одного. За ці 2 роки українські коучі проявили своє потужне лідерство, долаючи власні життєві виклики. Українські коучі стали підтримкою і опорою для тисяч українців у бізнесі, у громадському секторі, у освіті, в політиці.
Українські коучі навчилися працювати в умовах полікризи, в умовах колективної травми, супроводжуючи клієнтів із запитами воєнного контексту. І ми маємо зараз унікальний досвід, з яким ми готові ділитися з усім світом. І, до речі, до нас вже звернулися колеги з Ізраїлю, коли стикнулися з такою ж самою бідою. І у нас є досвід підтримки, досвід впровадження проєктів, які підтримують і коучів, підтримують лідерів, підтримують всю країну. Коучингова програма «Віднови себе» унікальна за своїм масштабом охоплення учасників і логістикою реалізації. І аналогів такої програми в Україні на сьогоднішній день немає, це перший досвід. В програмі взяли участь, на попередній презентації ви бачили 230 клієнтів, але насправді там початок програми був і кількість учасників була 500. Тобто охват був 500 лідерів, які мали можливість зайти в програму. І в програмі взяли участь 70 коучів ICF Ukraine. В програмі був залучений супервізор MCC ICF для системного супроводу і підтримки коучів в цій великій програмі. Коучинг під час війни працює, і ми це довели. Наші коучі працювали без залучення психотерапевтів і успішно реалізовували коучингові контракти, надавали коучингову підтримку лідерам. Ми працювали з українськими лідерами, які знаходилися на території України і за її межами. Це лідери, які безпосередньо впливають на відновлення економіки України під час та після війни. І ми працювали з такими запитами, як кар'єрне зростання, зміна посади, баланс життя, робота в тяжких умовах під час війни. Були запити емоційного вигорання, стресостійкість, резильєнтність. Серед запитів також були розвиток лідерських якостей, покращення комунікації, так, робота з командами, розвиток емоційного інтелекту. І до чого я? Який слідує висновок, враховуючи перелік і кількості запитів, так, виходячи з того, з чим, в якому предметному і проблемному просторі працює коуч? Висновок такий, що коучинг – це велика система підтримки, це інтегральна система розвитку особистості, під впливом якої клієнт отримує реальні зміни в житті і в приватному, і в професійному. Я особисто теж працювала з лідером в програмі протягом 3 місяців і хочу сьогодні за згодою мого клієнта, який, до речі, тут, в цьому просторі, поділитися отриманими результатами під впливом коучингу. Взагалі, коучингова взаємодія конфіденційна відповідно до етичного кодексу ICF, але за погодженням клієнта я поділюся нашим кейсом і впливом коучингу на клієнта, на його життя і професійну діяльність. Перш за все, хочу сказати, що коучинг через роботу з одним лідером впливає на всю систему, до якої дотичний лідер. У моєму випадку лідер – це незалежний консультант зі стратегічного планування місцевого економічного розвитку в одній із великих областей України. Кількість лідерів, з яким контактував мій клієнт – 50. Це представники органів місцевого самоврядування, депутати, підприємці, керівники бюджетних установ, керівники громадських організацій. І запит на коучинг був апдейт лідерського стилю, в якому команди будуть більш залучені в роботу, де буде більше мотивації до конкретних дій і змін. І що стало основою результату коучингового супроводження клієнта в нашому кейсі? Де відбулося розкриття потенціалу клієнта? Це покращення комунікативних навичок. Усвідомлення, що ключем до успіху в комунікації є емоційне сприйняття людей в середовищі один одного. Людське налаштування в самих складних питаннях допомагає вирішити найскладніші проблеми. В нашому випадку до коучингу у фокусі клієнта був стратегічний план розвитку і люди, які імплементують цей стратегічний план. Після коучингу основний фокус зміщується на процес взаємодії між людьми, надання їм простору відкритися, надати підтримку і допомогти в розвитку.
Який ще важливий момент я відмітила як коуч в супроводженні клієнта? Клієнт проходив навчання, як відновлювалися країни після війни. Це був досвід Іраку, Польщі, Японії. На цьому навчанні вивчали події, ступені руйнування цих подій, так, воєнних, які приймалися в країні законодавчі акти. Також досліджувалося питання фінансування і корупції в країні. І все це на рівні процесів. Не було досвіду передачі, як працювати з людьми. І рішенням чи інновативним підходом став якраз коучинг. Програма «Віднови себе» допомогла клієнту створити власну модель роботи з людьми, з лідерами в коучинговому підході. І кульмінацією нашої роботи з клієнтом був коментар: «Аліна, я навчилася вас не просто слухати, я почала вас чути. Я зняла свій костюм менеджера, в якому мені вже стало тісно, я в ньому задихатися вже починала. І цей костюм мені надягли ще 15 років тому, коли нас вчили, як бути ефективними менеджерами. А після коучингу я стала собою, я стала для людей, просто використовуючи технічні знання в роботі. І люди пішли на зустріч. І уявіть, який має імпакт коучинг, коли клієнт застосовує новий комунікативний підхід з його аудиторією, з лідерами, з якими працює коуч, клієнт. І ці лідери теж візьмуть такий самий підхід і принесуть в свої команди, в свої екосистеми, які вони розвивають. І це про ту задачу, яку бере на себе коучинг і коучі, які розповсюджують його цінність через роботу з клієнтами. Бізнес – це не цілі, а люди, які об'єднуються навколо цілей і генерують результати. Я неймовірно вдячна клієнту і його результатам. Неймовірно вдячна партнерам Академії ДТЕК за цей проект, за довіру і вибір саме коучингу як системи підтримки і розвитку, так, яку отримали в цій програмі лідери. За лідерів, які прийняли рішення зайти до програми, і лідери, які понесли собою якісні зміни, масштабували ці зміни в своїх командах і в організаціях. Я вдячна, звісно, коучам ICF Ukraine, завдяки яким ми реалізували наймасштабнішу національну коучингову програму в Україні. І я вірю, я впевнена, що це лише початок. Ми маємо йти далі і створювати наступні програми, які стануть інноваціями для українського лідерства. Я вдячна партнерам ICF Foundation за адміністрування і логістику проекту. І окрема велика подяка Кетлін за партнерство, за те, що ми разом зробили протягом цього року. І я з радістю, Кетлін, передаю тобі слово. Thank you so much, Аліна. Дуже дякую, Аліно. Я хочу запросити до слова Олексія і подякувати Аліні за те, що поділилися своїм досвідом. Олексію, слово ваше. Так, дуже дякую. Дуже дякую, дякую, що запросили до слова. Я теж поділюся своїм персональним досвідом коучингу. І, як на мене, коучинг, особисто мені запропонував можливість побачити себе із точки зору іншого, так би мовити. Для когось це може бути неприємний досвід, але важливо для себе завжди знати, як інші бачать тебе. Подивитися в дзеркало і починати працювати над тобою. You are constantly analyze yourself. Коучинг – це така рамка, в межах якої постійно аналізуєш сам себе і, відповідно, змінюєш те, якою людиною ти є. Коучинг, як на мене, дозволяє ефективніше досягати своїх цілей. Розумієш, що все залежить від тебе, все в твоїх руках. І більше, окрім як себе, якщо дозволити, піняти нема на кого. І завдяки коучингу я мав змогу покращити свої підходи до комунікації з людьми. Раніше я зосереджував увагу на інших речах в комунікації. І пройшовши коучинг, я змінив свій підхід. Я почав змінюватися сам. Я знайшов у собі бажання зрозуміти, чому люди роблять
те, що вони роблять, чому вони думають так, як вони думають, який їхній спосіб мислення, які їхні мотиви, що їх рухає вперед. І в цьому сенсі коучинг змінив мій погляд на життя і зробив мене кращим комунікатором, змінив мою думку стосовно того, що позначається на кінцевому результаті, на продукті. І я для себе виніс велику цінність із того, аби змінити ось цей підхід до комунікації. Моя особиста точка зору така, що не слід тепер зосереджуватися на зовнішніх обставинах, намагатися змінити їх. Ні, самому потрібно змінюватися в першу чергу. Коли ти сам змінюєшся, ти обов'язково відчуєш результат. Я в цьому глибоко і твердо переконаний. Thank you so much, Alex, for sharing your experience going through the coaching. Alex is the head of enterprise applications and technologies within Academy DTech. And he was able to go through, I believe... Дякуємо, Алексе, за те, що поділилися своїми враженнями, своїм досвідом. І я так знаю, що у вас пройшло як мінімум 10 коучингових сесій. Та, мені здається, їх було набагато більше, насправді, ніж 10. Дякуємо, Олексію. Гаразд, тоді будемо рухатися далі по нашій презентації. Сподіваюся, що ми ще встигаємо вкластися в наш порядок денний. У нас доволі щільний сьогодні графік. Тож, якщо дозволите представитись, мене звуть Катлін Ліанда. Я директорка із питань соціального впливу фонду Міжнародної федерації коучингу. І для нас величезне задоволення об'єднати зусилля із ДТЕК Академією і ICF України. Я знаю, що Кора, Магда вже пояснювали, як ці партнерські відносини були критично важливими для того, аби реалізувати нашу місію і візію. Тож, давайте поговоримо про те, як стати кращим лідером із застосуванням коучингу. Отож, я базуватиму свою презентацію на результатах, яких вдалося досягти в межах програми коучингу. Пройшовши коучинг, 90% лідерів зазначили, що вони мали змогу реалізувати позитивні зміни в плані уміння комунікувати з іншими. І те, про що говорив Олексій, тільки суголосить ось цим результатом. Він говорив про те, що він став інакше спілкуватися з людьми. І схоже, що це якби найсуттєвіша зміна, на яку звернули увагу наші учасники. Вона однозначно в усіх опитуваннях займає перше місце. Тож, працюючи над, комунікуючи із командою, коучинг стає критичним інструментом для того, аби ви ефективно комунікували, ефективно спілкувалися з колегами. 100% лідерів повідомили про те, що коучинг допоміг їм або підвищити продуктивність, або залучення працівників, або позначився позитивно на операційній ефективності. 40% зазначили, що продуктивність зросла. Що вони побачили позитивні зміни в тому, як працює тепер організація, команда, і що її продуктивність зросла. Протягом нашої коучингової програми ми спостерігали, що у людей зростає змога ефективніше працювати за конкретними питаннями. Також 36% повідомили про те, що тепер вони краще в змозі залучати своїх працівників. Комунікуючи більш ефективно, вони краще доносять свою думку, краще залучають працівників, мотивують їх, ефективніше забезпечують їх інформацією, чіткіше доносять свої думки. Лідеру дуже важливо комунікувати чітко зі своїми працівниками. Ось, це ще один позитивний результат, і він знову ж таки підтверджує, яку цінність може принести коучинг у сфері комунікації. Далі, операційна ефективність, про це повідомили 24%, коли ми складаємо продуктивність і залучених працівників,
очевидно, результатом буде операційна ефективність. Якщо працівники, лідери відчувають підвищення продуктивності і залученості працівників, очевидно, більше роботи виконується просто за умовну одиницю часу або зусиль. Як я зазначила, комунікація – це була ключова навичка, на яку звертають увагу ті, хто взяв участь у програмі. І тож, для того, аби вам бути кращим лідером в плані комунікації із підлеглими, коучинг – це дуже хороша стратегія, стратегічний інструмент, яким можна скористатися для забезпечення ефективності комунікації. Що стосується цифр і відсотків, 45% учасників повідомили, що вони домоглися суттєвої позитивної зміни у сфері комунікації. І коли ми починали, Кора зазначила, що однією із один із найбільших запитів в контексті коучингу від лідерів стосувався того, що вони хочуть краще давати собі раду із так званими складними розмовами, тяжкими розмовами. Ось, і відповідно, для того, аби мати змогу проводити такі непрості розмови із працівниками, із колегами, треба покращувати свої комунікаційні навички. Отож, наш досвід показує, що коучинг може допомогти вирішити цю проблему. 45% з цих лідерів зазначили, що вони досягли суттєвих змін саме в цій сфері проведення складних розмов. Ще 45% повідомили, що вони змогли застосувати щонайменше один новий корисний підхід. Лише 9%, тобто менше ніж один із 10 учасників, повідомили, що вони нічого нового для себе не винесли. Ну і звичайно, враховуючи, який був строк реалізації програми, 6 місяців не завжди достатньо, аби лідер звернув увагу на позитивні наслідки нових підходів. Але все одно, бачите, показник тих, хто нічого не побачив, у нас всього 9%. Тому він справді позитивний, і ми це сприймаємо як доказ того, що коучинг – це дуже суттєвий, дуже серйозний інструмент, який може допомогти вам у вдосконаленні своїх комунікаційних навичок. Отож, що стосується ще продуктів роботи, хочу звернути увагу на ще одну річ. Ми говоримо, що коучинг посилює можливості розвитку, закладає основи благополуччя і професійного просування. І ми віримо, що коучинг може допомогти ДТЕК Академії досягти своїх цілей. А знову ж таки, завдяки доступу до коучингу колеги можуть мати змогу краще підготуватися до своїх менеджерських посад. І ми бачимо коучинг як інструмент, який має великий потенціал у покращенні підготовки. І так само його використання повністю узгоджується із ціллю підготовки нового покоління спеціалістів у сфері кадрової роботи. Тож партнерство із ICF, ICF Україна, фондом ICF і ДТЕК Академією спрямоване на те, аби допомогти ДТЕК Академії реалізувати ось ці поставлені задачі. Ще хочеться торкнутися деяких результатів реалізації нашого проєкту. 40% учасників повідомили про те, що вони покращили продуктивність. 36% говорили про те, що залученість працівників підвищилася. І ще 24% відзначили покращення операційної ефективності. Ми вже чули виступ представниці ICF Ukraine Аліни,
Також ми отримали зворотній зв'язок від Олексія, одного із учасників. Дуже гарно, що є можливість забезпечити цей досвід і дати вам розуміння, що коучинг має змогу позитивно позначитися на вашому житті, особистому і професійному. І ще ми отримували інші свідчення від наших клієнтів коучингу. Я хочу зараз поділитися деяким із цитат. Наприклад, перша на цьому екрані людина каже, що коучинг вдосконалив, покращив її психологічний стан і поставити власне життя в пріоритет. Ще один із клієнтів каже, що коучинг допоміг застосувати практичні інструменти для самооцінки і розвитку. Є ще один клієнт, який каже, що під час коучингу я мав змогу виявити нові цілі для професійного розвитку. Я тепер більш свідомий стосовно планування не лише роботи, а і вільного часу, часу для відпочинку. І це дуже суттєво позначилося на моїй продуктивності. Це показує, що коли ви проходите процес коучингу, він допомагає вам пріоритизувати. Ви отримуєте можливість зосередитися на тому, що важливо для вас у цей момент. Коучинг пропонує ось цей простір, де є можливість розвиватися не лише професійно, а і холістично, так би мовити, звернути увагу на інші аспекти свого, скажімо, особистого життя, так як ось цей клієнт говорить про відпочинок. Цей клієнт побачив, що насправді йому потрібно виділити більше часу для себе. І аби бути продуктивним, важливо турбуватися про себе. І коучинг в цьому сенсі може допомогти звернути увагу на якийсь такий аспект, який ви, можливо, схильні були ігнорувати. І аби коуч допоміг вам дістатися до такого є точки розуміння, якщо коуч допоміг вам дістатися до цієї точки, то і ви матимете змогу реалізувати ці зміни і, можливо, поділитися цією новоздобутою мудрістю з іншими. Ще у нас є клієнт, який каже, що коучинг допоміг структурувати думки і пов'язати цілі із цінностями та потребами. Тож, бачимо, що коучинг має дуже суттєвий вплив тому, аби допомагати лідерам знайти простір для професійного розвитку і також особистого розвитку. В плані рекомендацій, аби ми мали змогу не втратити результати взаємодії із коучами, ми сподіваємося, що DTech Академія матиме змогу і надалі промотувати цінність коучингу, будь-то в межах своїх партнерських відносин із регулярними партнерами, а також ми дуже хочемо, аби DTech Академія просувала коучингову культуру в організаціях серед тих партнерів, з якими Академія співпрацює. Ми хочемо, аби це наше партнерство позначилося на багатьох гравцях в Україні, тому ми бачимо потенціал подальшого розвитку партнерства із іншими організаціями в Україні. Ми би з радістю переслідували цей напрямок і рухалися в цьому напрямку. Звичайно, наше очікування полягає в тому, що нам треба забезпечити інвестиції в довгостроковий коучинг. Тобто, якщо лідери проходять коучинг, було би добре, якби ми з ними на якомусь пізнішому етапі зв'язувалися для такого фоллоуапу. Плюс важливо, аби якомога більше лідерів, якомога більше професіоналів мали доступ до коучингу. Тож довгострокове партнерство – це те, що ми рекомендуємо, і те, в чому ми дуже зацікавлені. До чого я вас закликаю? Я хочу запросити всіх лідерів, які з нами сьогодні на цьому колі, зв'язуватися із Міжнародною федерацією коучингу і з її фондом, дізнаватися про те, як ми можемо співпрацювати. Переходьте або за першим QR-кодом, він у нас під заголовком «Долучайтесь»,
Там за цим QR-кодом у нас форма, яку ви можете заповнити, отримати додаткову інформацію. І, звичайно, ми надалі працюватимемо із ICF Україна для оцінки які є потреби і розуміння того, як іще ми можемо підтримувати лідерів в Україні. Другий QR-код підписаний як «Донатьте», як вже зазначалося, корою, оскільки ми фонд, ми постійно перебуваємо в процесі фандрейзингу і залучення коштів, тому якщо ви хочете, бажаєте, відчуваєте в собі можливість підтримати нас, в тому числі фінансово, ми будемо дуже вдячні. Отож, завершуючи, я хочу ще раз дуже щиро подякувати ДТЕК Академії за наше партнерство, за ту підтримку, яку ми отримали від Валерії та Аліни, за ту роботу, яку ми вже реалізували. Лідерам ми забезпечили доступ до коучингу, і це стало можливо завдяки тим відносинам, які ми розбудували із Академією ДТЕК. Також хочеться подякувати українському підрозділу ICF. Без вас нічого би не сталося, тож дуже дякую Аліні за вашу підтримку. Ми дуже вдячні за нашу співпрацю, і я сподіваюся, що ми продовжуватимемо такий тип роботи і співпраці. Я також хочу віддати належне працівникам фонду ICF і безпосередньо екосистеми ICF, зокрема Магду, хочу подякувати Магді, Корі, Ребеці і Насташі, які дуже активно працювали над тим, аби цей проект був успішним. Дякую. Ось, ще хочу зазначити, що є можливості вам залишатися на зв'язку із ICF. Зараз на екрані посилання на наші різні платформи в соціальних медіа. Підписуйтеся на нас, слідкуйте за нашими оновленнями. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетеся на наші сторіночки у соціальних мережах. І це вам дасть змогу бути в курсі того, чим ми займаємося. Дуже-дуже вам усім дякую. І на цьому я знову передаю слово Аліні. Дякую, Кетлін. І я бачу, що у нас вже... У нас ще є 9 хвилин часу і вже є запитання в чаті. Тому перейдемо до цього обговорення. Які методи і техніки коучингу ви, як правило, використовуєте? І як ви адаптуєте свій підхід для того, аби задовольнити потреби кожного конкретного клієнта? Дякую, дякую, Аліна, за запитання. І я форвардну його, напевно, Аліні. Окей. Так, гаразд, дякую за запитання. Коли ми працюємо з нашими клієнтами, ми, як правило, не застосовуємо якихось там вузькоспеціалізованих методів чи технік, ми працюємо за стандартами. В межах нашого стандарту визначено 8 ключових компетенцій в контексті коучингу, і наша мета полягає в тому, аби розвинути потенціал клієнта. Ми працюємо з ідентичністю, розвинути певні установки, підвищити рівень усвідомленості в певних питаннях, показати нові способи, нові підходи до напрацювання продуктивних рішень в тих чи інших ситуаціях. Якщо клієнт відчуває, що він чи вона застряг із якимось питанням. Тож ми говоримо про ключові компетенції. Та, і я одразу відреагую на наступне запитання, як ми виявляємо потреби. Для цього є цілий процес дослідження, виявлення. На початку нашої роботи із клієнтом ми працюємо в рамках того, що називається discovery, тобто дослідження. Ми обговорюємо поточну ситуацію, обговорюємо, які клієнт переслідує цілі, і протягом і ми на 3-6 місяців укладаємо такий собі коучинговий контракт, угоду, в якому якраз фіксуються ці речі, і який дозволяє розвивати потенціал. Ми не аналізуємо проблеми чи ситуації, ми працюємо з потенціалом, із установками, і ми допомагаємо клієнтам напрацювати не лише... я завжди підкреслюю, що кожна особистість дуже непроста, дуже складна, це заплутана така система, і дуже важливо розібратися з тим, як вона працює.
важливо розкрити емоційний інтелект, духовний потенціал, тілесний потенціал. Це велика комплексна система, і ми допомагаємо їй розвиватися, налагодитися, побачити себе як таку систему із загальної точки зору. Я сподіваюся, що я відповіла на запитання. Так, рахується, дякую. І, власне, є ще одне запитання, там же в чаті. Чи могли б ви порадити якісь прості кроки, заходи для того, аби промотувати коучинг серед лідерів і якось підсвітити важливість коучингу? Теж для мене запитання, чи може хтось із колег хоче дати собі раду? Так, я думаю, що тут і Магда, і Кора можуть долучитися. Я думаю, ну, загалом, найефективніші методи, які я бачила, це от я би запропонувала, якби Академія ДТЕК в межах тих проєктів, які, ну, в програм, які вона вже пропонує, це освітні курси, освітні сертифікаційні програми, в їхніх межах можна підвищувати розуміння того, що може пропонувати коучинг і як він працює. Тобто інтегрувати, скажімо, модуль або івент, чи декілька івентів, де коучинг буде темою обговорення, що таке коучинг і що не є коучингом. Ми раді виступити в якості партнерів і допомогти напрацювати такі програми. Ми можемо проаналізувати, як би нам вплести це органічно у ваші освітні програми, аби клієнти виходили із розумінням того, що є коучингом, чим коучинг не є. Це теж дуже важливо, тому що навколо коучингу є чимало міфів. Тепер до Магдалени. Так, на додачу до того, про що говорить Кетлін, мені здається, найпотужніший інструмент впливу – це особиста історія. Знаєте, можна цитувати цифри, статистику, виносити класні презентації, але коли ми почули історію Аліни, історію Олексія, ось тоді людина починає розуміти, ось про що це. Тож, мати змогу розказувати ось такі особисті історії. І у нас уже є дуже гарні історії на сайті фонду. Також фонд проводить щорічну церемонію нагородження «Імпакт», де ми відзначаємо компанії, які досягли суттєвих змін. Так само у нас є кейси, конкретні історії успіху окремих людей, які теж, мені здається, можуть надихати. Тому ну, я хочу погодитися із коментарем Аліни більш раннім і тим, що сказала Кетлін. Насправді, досі існує багато непорозумінь навколо того, що є коучингом, а що не є коучингом. Є трішки взаємоперетинів між коучингом і менторингом, консультантством. Тож, досі ще треба займатися такою базовою освітою людей. І хочу погодитися із Кетлін, проведення заходів, можливо, щось у форматі тижня коучингу. Але, зрештою, мені здається, все зводиться до особистих історій і, відповідно, сарафанного радіо. Важливо показувати, знаєте, для когось досі коучинг сприймається як щось таке ремедіювальне, тобто таке, до чого ми звертаємося, коли виникла ситуація, і ми її вирішуємо. Ні, коучинг – це про потенціал, тому коучингом можна займатися в будь-який момент, і потрібно займатися в будь-який момент. І тому, ну, людям іноді не зовсім зрозуміло, навіщо звертатися до коуча, якщо зараз, як здається, проблем немає, і над цим теж варто попрацювати. Кора, будемо додавати до цього? Так, дякую, Магда, це хороший коментар. Ні, мені здається, що Кетлін і Магда загалом ви вже покрили. По більш конкретних питаннях я рада запросити до зв'язуватися з нами. Пишіть нам, ми можемо запропонувати дуже вузькі програми. Справді, як Магда каже, сарафанне радіо – це найкращий інструмент поширення. Ми завжди раді запропонувати вам досвід коучингу, аби ви відчули, що це таке, розпробували, і я впевнена, що вам після цього буде набагато легше його промотувати. Та, якщо дозволите, я ще додам коментар про наш підхід, якщо ще є трішечки часу. Ми, як правило, пропонуємо знайти інновації, напрацювати новий досвід, якого не існувало раніше у людини. І, знаєте, буває таке, компанії перепробували все.
вони там супер якісь освічені, у них працівники, і вони нам кажуть, якщо ви хочете напрацювати щось нове, розробити якийсь новий досвід, тоді потрібно напрацювати нові установки, мислення в усій організації. Ми не працюємо із лідерами, ми працюємо із всією екосистемою цих лідерів. І у фокусі кожного коуча ціль великої системи і те, як вирощувати, розвивати лідерів для досягнення цієї високої загальної цілі. Мені здається, дуже цінно для компаній заволодівати цими знаннями і розуміти, що коучинг – це обов'язково для розвитку і інновацій. Дякую. Дякую. Я на цьому хочу окремо подякувати нашим гостям Магдалені, Корі, Кетлін, Аліні, Олексію. Дуже хочу подякувати за ваш час, за те, що ви поділилися своїми знаннями про коучинг. Це для нас було дуже-дуже цікаво, дуже корисно. І хочу подякувати, звичайно ж, нашим учасникам, сьогоднішнім слухачам, які провели з нами годину свого часу. Я хочу побажати вам дуже приємного, гарного дня. Дякую і до нових зустрічей.